У цьому ролику я розповім, для чого потрібен юрист, якщо можна скачати договір в інтернеті. Для прикладу розглянемо договір оренди. Канал «Реалізація законного права». І я із задоволенням ділюся з вами досвідом роботи українського юриста та європейського юриста-міжнародника. Друзі, мої юридичні роз'яснення будуть у швидкій техніці. Зараз інформація для новачків. Швидка техніка – це техніка швидких юридичних консультацій, що дозволяє швидко опанувати юридичні навички без спеціальної освіти та одразу застосовувати українцям для захисту своїх прав як в Україні, так і в іноземних державах. Почнемо. Посилання на всі корисні ролики та актуальну інформацію я залишаю в описі, тому вам легко їх знайти. Друзі, безумовно, юрист або адвокат з оренди потрібен не завжди. Є некритичні випадки, коли договір потрібен для галочки або просто для бухгалтерії, щоб проводити офіційні платежі, при тому, що суми орендних платежів невеликі. Але якщо це не так, то варто дивитись це відео до кінця. Отже, чим договір, складений вашим юристом з оренди, краще типового договору, завантаженого з інтернету? Друзі, ваш юрист або адвокат, звичайно, по-перше, складає договір оренди саме під ваш об'єкт, під конкретного контрагента. Договір оренди зазвичай складає орендодавець, оскільки він краще знає своє майно і його особливості. Крім того, орендодавець у типових договорах зазвичай знаходиться в більш невигідному становищі порівняно з орендарем. Адже він передає своє майно у користування. У нього виникає купа головного болю, пов'язаного з цим. Орендодавець зазвичай турбується, щоб орендар вчасно платив, не зашкодив або взагалі не знищив орендоване майно, не створював проблем сусідам і, відповідно, вам після закінчення договору з'їхав у чітко вказаний у договорі час, а не користувався безкоштовно приміщенням ще довгі роки, поки ваші юристи влаштують тривалі баталії в судах і тому подібне. Знаю останні зміни законодавства і судову практику. Законодавство і судова практика постійно підносить юристам та адвокатам якісь нововведення. Багато юристів з оренди пам'ятають, що сталося тоді, коли Вищий господарський суд України визнав в одній із справ, що відсутність у договорі оренди усіх істотних умов веде до визнання договору неукладеним. І тоді почалася повільна практика визнання неугодних, якій стороні договорів оренди неукладеним. А в одному із законів істотних умов договору оренди налічувалося більше 12 штук. І всі договори, які не мали хоч однієї з таких умов, ризикували бути визнаними неукладеними в судах. Зараз практика судів в цьому питанні не така зла. Але все одно юристи вже практично не допускають відсутність у договорі всіх істотних умов, зазначених у законодавстві, і при тому ще вказують про непоширення закону, який містить ці 12 істотних умов. Нещодавно судова практика припіднесла ще один сюрприз. Верховний суд України вирішив, що якщо орендар звільнив приміщення по закінченню терміну договору, але не склав акт прийом-передачі приміщень, то повинен платити орендну плату, поки такий акт не буде підписаний. І стягував з орендаря орендну плату за приміщення, яке той не використав більше року. Підписання такого акта прийом-передачі, коли сторони побили горщики, іноді буває дуже складним. А ось ще приклад. Наприклад, колись договору оренди нерухомого майна укладені строком більше одного року підлягали нотаріальному посвідченню. Тепер
такий термін становить 3 роки. Якщо не буде витримана нотаріальна форма договору, то такий договір буде просто марним папірцем. Таких прикладів досить багато. На мій погляд, не існує ідеального договору, який не можна було б оскаржити в суді або витлумачити його інакше, ніж ви планували, коли його підписували. Таких нюансів досить багато. Навіть самий грамотний юрист не може дати відповідь на всі питання або передбачити в договорі всі нюанси. Але ваш зможе постаратися максимально убезпечити вашу сторону і забезпечити ваш інтерес. Наприклад, він знає, як збільшити або зменшити відповідальність тієї чи іншої сторони, щоб було невигідно не виконувати умови договору. Зазвичай за несвоєчасну сплату орендних платежів встановлюють відповідальність, яка не перевищує подвійну облікову ставку НБУ. Зараз така ставка становить 7% річних. Тобто за несплату орендних платежів орендар заплатить 14% річних. Це дуже вигідний кредит. Звичайно, за таких умов орендарю буде невигідно платити своєчасно. Ваш юрист знає, як зробити відповідальність орендаря такою, щоб тому було нерентабельно тягнути з оплатою. Відповідальність сторін повинна бути такою, щоб невиконання принципових умов договору було невигідним. І юрист знає, як скласти з вигляду добрий договір, де було багато прихованих моментів на користь свого клієнта. Це пов'язано з тим, що ваш юрист зазвичай знає всі передбачені законом санкції за невиконання того чи іншого зобов'язання. Навіщо їх повторювати в договорі? Зате може вказати якусь додаткову санкцію, яка законом не передбачена. І цей список можна продовжувати дуже довго. Просто повірте, що складання договору грамотним юристам буде значно вигідніше для вас, ніж просто завантажити хороший зразок з інтернету. Ще два слова хочеться сказати і про те, як юристи аналізують договір. Чому ваше уважне прочитання договору може виявитися недостатнім для його аналізу? Друзі, я знаю, що мої клієнти взагалі не люблять читати договори. Вони завжди відправляють їх мені на аналіз. Але і це неправильно. Краще, щоб і вони теж їх читали, або їх менеджери, а потім зі своїми зауваженнями відправляли юристу. Так робити правильно. Але поговоримо про те, чому важливо, щоб юрист прочитав договір перед його підписанням. Наприклад, наскільки для вас може виявитися принциповим два поняття – розірвання договору і відмова від договору? Начебто вони схожі, але ж для юристів та адвокатів з оренди це два дуже різних способи припинення договору. Відмова від договору припиняє договір з моменту отримання відповідного повідомлення другою стороною. А розірвання договору відбувається, друзі, в суді. Це дуже тривалий і важко передбачуваний процес. От і уявіть, наскільки різним буде результат конфлікту за договором, якщо у вас буде тільки право розірвати договір, а у вашого контрагента – право відмовитись від договору. Ви що, я вже розповідала про приховані умови договору, який може вловити тільки юрист, який добре знає законодавство і судову практику. Дуже часто кома чи порядок слів можуть значно поміняти сенс умови договору. Наприклад, така умова. Орендар несе відповідальність за збереження орендованого майна, якщо не доведе, що його пошкодження сталося не з його вини. І таке. Орендар несе відповідальність за збереження орендованого майна у разі, якщо таке пошкодження відбулося у зв'язку з його винними діями. При всій схожості цих двох умов договору, вони мають також, друзі, різні наслідки для орендаря.
У першому випадку орендар практично страхує майно, тобто він відповідатиме і за пошкодження майна хуліганами, і пошкодження його клієнтами орендаря, і також кимось ще, оскільки не забезпечив його охорону. В другому він буде відповідати тільки за ті випадки, коли він сам його пошкодив. Якщо ви укладаєте договір оренди з банком або з великим підприємством, то, як правило, саме вони пропонують свій текст договору. У таких випадках договір вже містить багато невигідних для вас умов, яких ви можете просто не помітити. І ще один випадок. Будинок планувало орендувати консульство іноземної держави. На перший погляд, договір був дуже вигідний для клієнтів. Незважаючи на те, що консульство пред'явило багато умов по переробці будинку для їх потреб, орендна плата була дуже приваблива. До того ж, договір укладався на дуже тривалий термін. Умови просто солодкі, і клієнтам здавалося, що їх орендар дуже надійний. Як говорили представники консульства, вся іноземна держава відповідатиме за їх боргами в разі чого. Але мені довелося попередити своїх клієнтів, що у консульстві є багато так званих судових імунітетів перед нашими судами. Стягнення з них грошей є вкрай проблематичним. Дізнавшись про це, мої клієнти відмовились від цієї угоди і здали свій будинок іншим орендарям. Через пару років я побачила в реєстрі судових рішень тривалу судову тяжбу між цим консульством та іншим власником будинку. У підсумку, так і не вдалося стягнути з консульства дуже вигідну орендну плату. Ось такі справи. Так що вирішуйте самі, чи потрібно користуватися послугами юристів, коли укладаєте договори оренди чи ні. Сподіваюсь, ролик для вас був корисним. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати нові повідомлення. А я на своєму каналі випускаю ролики для вас та показую всі тонкощі спеціаліста з юриспруденції. З вами була Галина Акуліна на каналі «Реалізація законного права». Та до зустрічі, друзі, в новому відео.